цих матеріалів. А наразі найсвіжіше – четверта за ліком перемога «Динамо» у чемпіонаті України. Про домашній матч суву роль у надійних захисних побудовах команди Юрія Сьоміна відігравала пара центральних оборонців – Тарас Михайлик, Паб Діакате. Особливо помітним був прогрес сенегальця. Цілий рік перспективний захисник, придбаний за непогані гроші, не міг розкрити свій потенціал, і лише Сьомін допоміг побачити його по-справжньому високий рівень. Вперше з часів Лобановського захист став найміцнішою ланкою команди, а надійний у грі і надзвичайно простий і доброзичливий у повсякденному житті Паб, здавалось, став тим футболістом, навколо якого можна було будувати нове «Динамо». Однак успішному розвитку Діакате в команді завадив злий рок. Усім пам'ятне жахливе і невдале приземлення на руку, яке вивело гравця з ладу майже на півроку. Взимку 2009-го під час контрольного матчу в Ізраїлі Паб зазнав чергового серйозного ушкодження, цього разу колінного суглобу. Ці сльози на очах не здатні передати увесь той розпач, який охопив динамівця, коли той дізнався вирок лікарів – мінімум півроку без футболу. Сьоміну під кубок УЄФА довелося по-новому перебудовувати оборону, а Діакате після вдалого хірургічного втручання вирушив до Франції, аби поруч з родиною відновлюватися в оптимальних кліматичних умовах Лазурового узбережжя. Через 6 місяців лікарі дозволили йому повернутись до Києва. 5 місяців з половина я не граю в футбол. Зараз я думаю, я готовий. Так як доктор сказав, можна грати, я думаю, через 10 дней можна, тому що я йду на зборник команди, і я буду грати 19. Там, я думаю, я готов. Можна грати зараз. Я дуже приємно. Втім, увесь останній місяць ім'я сенегальця не сходило з новинних стрічок українських і закордонних медіа. Журналісти активно продавали Діакате у французькі клуби, спочатку в Бордо, потім в Марсель. Сьогодні футболіст визнає, зацікавленість у ньому з боку названих клубів справді була. Але Паб одразу заявив свою принципову позицію. Він залишить клуб лише у випадку, якщо його перехід буде вигідний «Динамо» і схвалений його керівництвом. Здесь я дуже приємно на «Динамо», тому що «Динамо» – це велика команда. Грає Champions League і всього год «Динамо» грає Champions League. І я думаю, президент здесь любить мене, тренер теж. І хороший чоловік теж на команда. Зараз я думаю, я на мій дом на «Динамо». Ти знаєш, я не хочу йду во Францію. Я хочу стати на «Динамо», граю на «Динамо», тому що я люблю з команда. На сьогодні він може відверто заявити, що всім серцем з «Динамо» і прагне повернути своє колись залізне місце в основі. Втім, для цього потрібно спершу завоювати довіру головного тренера. Паб сподівається повернутися на поле вже у кубковому матчі проти «Арсеналу», а головний орієнтир – це Ліга чемпіонів. До того моменту мають відновити ще кілька оборонців команди – той же Саблич і Михайлик. І конкуренція істотно зросте. Діакате до неї готовий. А, це хороша конкуренція, тому що і все велика команда є конкуренція. «Динамо» теж є хороша команда і велика команда теж. Конкуренція є зараз, можна роботи багато, ці грають. За 2 роки в Києві цей футболіст своєю приязністю завоював повагу вболівальників і журналістів. Він спромігся пристойно вивчити російську мову, чим не вияв поваги до клубу. Його повернення до оптимальної форми значно посилить тренерські схеми Валерія Газаєва. Тож факт, що Діакате таки залишився в Києві, однозначно сприймається як позитивний. І головне, що сам гравець цей позитив поділяє повністю.